Всім доброго вечора. Приєднуємося, включаємо ваші камери, щоб було вас гарненько видно. Так, давайте ще покажемо пані Надії ваші посмішки приємні, що ви готові працювати. І в нас сьогодні знову цікава тема з етики. А от яка саме, це ми пані Надію і запитаємо. Пані Надія, доброго дня, вам слово. Доброго дня! Сьогодні ми будемо обговорювати культуру поведінки. І тема наша називається «Культура поведінки – невід'ємна частина людської особистості». Серед багатьох наук, без яких не обійти поведінку, є дуже така особлива і необхідна для всіх наук – це наука спілкування з людьми. Наука поваги один до одного, уміння поводити себе так, щоб було оточуючим приємно і зручно. Без цієї науки людям не можна було б жити, відпочивати, працювати, спілкуватися між собою у різному колективі. Дуже важливо знайти правильну лінію поведінки. Немає зараз людини, які ще в дитячому садку не говорили б «Вітайся зі старшими», «Мий руки перед їжею», «Не ламай іграшки». Всім, я думаю, це говорили. Також у школі завжди наголошують «Вчись старанно», «Будь працелюбний», «Акуратний», «Поводься вічливо», «Тактовно». І народна мудрість закликає «Говори мало, слухай багато, а думай ще більше». Та чи достатньо ось всі ці правила пам'ятати, які нам говорять у школі, в садочку, батьки, які говорять, вчителі? Як ви вважаєте, достатньо це все пам'ятати, щоб добре жити серед людей? Так, окрім Ліни, будь ласка, підносимо ручку. Ви що стомилися? Давайте будемо активнішими трошечки. Давайте, камеру вмикайте, то у нас дівчинка Ульяна, мабуть, камеру вимкнула, потім знову вимкнула. Давай знайомитися. Хто не вмикає камеру, це ще одна така риса негарна дуже, це неповага до оточуючих. Тому треба обов'язково вмикати камеру, якщо ви поважаєте нас. Так, давайте Софію запитаємо, Балендій. Ну, потрібно ці правила пам'ятати, щоб всі бачили, що можна з тобою спілкуватись, і ти не такий поганий, як думають про тебе. Так, добре, але ж просто пам'ятати, я думаю, що це недостатньо. Чи достатньо? Ну, треба це і робити. Виконувати. Добре, дякую. Амелія. Можна, Амелія. Я вважаю, що головне – це бути вічливим та казати людям вічливі речі, не зважати на їх погані звички чи вказувати на щось. Це щось таке. Так, добре, теж, ну, правильна відповідь. Єва? Я думаю, щоб коли ми виростемо, щоб ми були вічливі, щоб нас поважали. Так, добре, правильно, дякую. І Ліну запитаємо. Я вважаю, що недостатньо знати правила, ще потрібно... Якщо ми хочемо вирости, коли ми виростемо, ми повинні бути розумними людьми, ми повинні вже навіть дітям своїм говорити про вічливість, про правила, і ми повинні, як так сказати, навіть добре, ми повинні свою репутацію не знищити. Ми повинні знати, яких людей, навіть ми повинні дружити з
хорошими людьми і не дружити з поганими. Ми не повинні дружити з поганими людьми. Так, добре, в тебе все? Так. Дякую, гарна відповідь, молодець. Так, отже, щоб добре жити в суспільстві між людьми, ми повинні не тільки знати ці правила, які нам прищеплюють з дитинства, але ми повинні ще їх і дотримуватися. Ось таке зараз творче завдання. Вчини, як годиться. Я вам зачитую ситуацію, яка виникла у школі, а ви будете давати відповідь, як її вирішити, цю ситуацію. Уявіть собі, що всі хлопчики нашої школи дотримуються такого правила. Ніколи не пройдуть першими, також пропустять дівчаток. Чи повинні дівчатка таким хлопчикам дякувати? Так, бачу, махаєте головами, що ні. Так, Єва, як вважає? Я вважаю, що так. Повинні дякувати? Так. Угу. Добре, але я з тобою не згодна. Так, Ліна? Я вважаю те, що я теж не згодна, тому що це обов'язаності мальчиках поважати дівчат, але дівчата теж повинні в іншому теж проявляти себе з кращої сторони, але не з цієї ситуації. Добре, гарна відповідь, дякую, розумниця. Так, Амелія, так? Амелія? Так. Дякую. Це мужська солідарність. Я вважаю, що вони повинні пропускати жінок першими, бо у загальному світі так прийнято. Так, це чудово. Етикет. Так, правильно, молодець. Отже, дійсно, так, це дякувати дівчатка не повинні. Але зараз, на жаль, бувають такі випадки, що ось такого в нас рідко трапляється, таке, що хлопчики перестають бути в деяких випадках джентльменами, тому це певним чином це рідкість є. І тому дівчаткам деяким хочеться подякувати, тому що це дуже приємно і хочеться на таку приємність дякувати, щоб хлопчики звертали увагу і це було щоб частіше, так, дівчатка? Чи ні? Так. Далі, наступна ситуація. От вам щось дуже-дуже терміново треба звернутися до вчителя. В цей час вчитель, він розмовляє з кимось постороннім, він знає цю людину. Що ви будете робити в даному випадку? Так, піднімаємо ручки. Ліну запитувала, так. Хто ще? Давайте Михайла запитаємо. Давайте, так. Я б на цьому місці почекав, поки вчитель закінчить розмову, а тоді запитав би. Так, правильно, можна і так зробити. Але якщо дуже-дуже терміново треба, як ти будеш робити? Будеш чекати? Треба просто, не знаю, що в такому випадку робити. Добре, подумай. Так, Амелія. Я вважаю, треба почекати, але якщо десь щось вельми термінове, тоді треба вибачитися, сказати, вибачте, будь ласка, в мене дуже термінова справа, можна вас на хвилинку, ну і там, по ситуації. Так, правильно. Це дійсно правильне рішення. Молодець, Софія. Ну, якщо це не дуже важливо, то можна почекати, коли людина договорить, а якщо дуже терміново, вічливо перебити і запитати, сказати. Так, добре, дякую, правильно. Так, і Ліну запитаємо. Я, поки дівчата відповідали, і
хлопчик, я вже придумала новий спосіб. Те, що, наприклад, вчительниця розмовляє з директором, і можна вибачитися не тільки з вчителькою, а й з директором. Так, а добре. А з тими людьми, які чекали в очереді, які хотіли спросити щось у вчительниці. Угу, так, чудово, дякую, гарна відповідь, молодець. Так, добре. Далі стосується наша тема сьогоднішньої культурної поведінки. Сюди також входить і зовнішній вигляд. Зараз таке завдання. Намалюйте, будь ласка, зовнішній вигляд. Дівчатка, дівчинки можуть намалювати, хлопчики, хлопчика, який має бути на уроці. Зовнішній вигляд. Людину не обов'язково малювати, можна малювати тільки одяг. Завдання зрозуміло. Кому не зрозуміло, можете підняти ручку, запитати. Намалювати зовнішній одяг, який має бути на уроці. На вашу думку, в чому ви повинні бути одягнені? Який буде відповідати поведінці? Так, Єва, будь ласка, запитуй. А можете ще раз повторити завдання, то ви мене чуть глючите. Добре, це інтернет трішки підвисає, так, розумію. Намалювати зовнішній одяг, який має бути, зовнішній вигляд. Дівчинки, якщо це дівчинка, або хлопчика, якщо ви хлопчик, який повинен бути на уроці. Зрозуміла? Так, Амелія. У мене не питання, я можу відповісти, якщо можна зараз. Добре, можна. У мене немає папер, нічого з собою немає, але тут потрібен стиль діловий. Це коли, наприклад, білий верх та сірий низ або чорний низ, або навпаки якась комбінація. Але можна вийти за рамки цього, можна не в ярко помаранчеве або щось таке одягатися, можна просто у блідно-блідно-блакитне або блідно-блідно-рожеве сорочку вдягнутися, спідницю, брюки. Я не знаю, як це називається на російській, на українській туфлі. Туфлі ділові, сандалі, туфлі жіночі, туфлі мужські. Чоловічі, так. Чоловічі, так. Угу. Ось. Головне це бути опрятно виглядати. Наразі волосся. Це дуже важку роль грає у вигляді. Бо якщо в тебе волосся розтріпане, як у мене зараз, то це не дуже красиво. Так, ти це розумієш. Так. Так. Добре. Дійсно, правильно, так. Обов'язково діловий одяг, так. Ну що ж, чекаємо, поки всі виконають завдання. В кого ще немає засобів, щоб намалювати приладдя, то ви можете теж відповісти. Кого є бажано малювати? У кого є під рукою кольорові олівці, фломастери, якісь фарби, ви можете одяг розфарбувати. Ну, а потім, щоб вашу роботу побачили не тільки наші друзі, які зараз, відправити нам в Телеграм, тому що нам буде цікаво. Так, звичайно. Так, хто справився, можете показувати. Ліна, бачу роботу. Я набивала цей бантик, можна дівчинці на голову почепити. Це тут футболка і як накидка, якщо буде холодно, штани,
юбочка, і це туфлі, а це кросівки. Так, добре. Так, Єва. Угу. Так, це в тебе кофтинка така червона, так? Так. Так, добре. Молодець, гарно. Так. І в Ліни гарний малюночок, так. І в Єви. Яночка, ти не малюєш? Може, ти поділишся просто словами, як на твою думку? Це команда галактика. Яночка, ні, не хочеш? Я не хочу. Так, хто ще справиться з завданням? Піднімайте руку. Єва, в тебе запитання чи доповнення? Рука піднята. Я зробила футболку і юбку, і ще босоніжки. Але ще я намалювала типу джинси. У мене є просто чорні ось такі джинси. Так. І ще бант. Так, чудово. Але ми обов'язково пам'ятаємо, що в школу джинси не бажано одягати. Це не є діловим стилем. І спідничка, вона повинна бути не дуже короткою. Ну, так. Я її намалювала так, але так у мене спідничка десь досягає до колін. До колін, чудово. Гарний малюнок, дякую. Так, у нас ще присутні дві Катерини. Катерина і Катя без камери, Марія, Михайло, можливо, хочуть поділитися, Ульяночка теж без камери і Дінара. Так, що сьогодні багато нас без камер працюють. Якщо у вас немає можливості малювати, нічого страшного, можемо просто проговорити. І, до речі, думка кожного дуже важлива, тому що, як завжди, тільки у суперечках з'являються у нас істини. Тому, будь ласка, приєднуйтеся до нашої розмови. Так, ми нікого не кусаємо, нікого не ображаємо. Хто хоче приєднатися, підносимо, можна ручку в чаті підносити, ставити. Злата ще в нас є, так. Не соромтеся. Так, Єва, питаннячко є? А я тут тільки перший раз. А що це за урок? Так, це урок, на якому ми спілкуємось. Обговорюємо різні ситуації, які можуть виникати. Переглядаємо відео на певні ситуації. Це розглядаємо не таку науку, яка вивчає поведінку в суспільстві. Добре. Буду знати. Добре. Так, чекаємо ще Марію і Софію. Злата до нас приєдналася щойно, тому я попрошу, пані Надія, можете ще повторити, тому що вона от саме приєдналася, щоб вона зрозуміла, що ми зараз робимо. Добре. Зараз ми малюємо зовнішній вигляд, який повинен бути у дівчинки на уроці. Так як Злата дівчинка в нас, то їй можна намалювати жіночий одяг. Одяг для дівчинки. Яким повинен бути на уроці.
Також хочу нагадати, що звертаємо увагу, що ми повинні гарно одягатися не тільки на шкільному уроці, якщо ми в очному форматі, але й в онлайн. На онлайн заняттях ми теж повинні відповідно бути одягнені, відповідно бути зачіска певна. Це показує вашу культуру, вашу вихованість. Так, Ліна, будь ласка. Я не змогла зараз розмалювати, але я можу сказати, який колір, ну, якими кольорами я би хотіла розмалювати. Для школи я би розмалювала кольорами сірого, чорного, білого, синього або навіть дуже синього. А для конференції, там Zoom, я би одягла щось дуже красиве. Можна одягати, головне, щоб одяг був людський, був гарним та опрятним. Неважливо, якого він кольору. Добре. Щоб людина в цьому одягу була схожа на людину. Добре, але як уявіть собі, якщо урок розпочинається о 8 годині ранку у вас заняття, а ви прокинулися о 7:30, що ви будете одягати? Ви будете в одязі тому, що спали, бо немає часу, щоб там зібратися, поснідати і під'єднатися на урок? Я би швидко переодяглася, причесалась, зробила би прическу, вмилася водою, щоб трошки я була як схожа на людину. А поїла, не поїла, це можна вже після заняття. Так, або добре. Якщо є декілька хвилин, можна з'їсти ковбаску, сирок, якщо прям дуже голодно. Так, можна прискоритися, так, і швиденько все, щоб устигнути. Єва. Я би підготувалася з вечора. Так, ти підготувала одяг, так, той, що ти плануєш одягати. Так, добре. І би зробила швидко хвостик та бурок. Так, і одягла те, що вже готове, десь лежить поруч, так? Так. Так, правильно, теж можна так зробити, Софія. Ну, в мене ось так. Це, наприклад, якщо шкільна форма там у школі обов'язкова, а це якщо вільна форма, наприклад, кофтинка така. Так, чудово. Так, ми можемо не обов'язково одягати, щоб це була шкільна форма, але щоб це і зовнішній, ну, щоб одяг був, відповідав зовнішньому вигляду, якомусь діловому стилю. Так, можна якусь кофтинку, блузочку там, сорочку гарну. Так, Єва, ручка піднята, що нам хоче сказати? Я б для початку б встала і пішла б швидко вмилася. Потім б, ну, я, можна сказати, як в школу, до школи готуюся. Наприклад, завтра має бути 7 уроків. Я швидко готую форму, яку я завтра маю вдіти. Встаю, іду, вмиваюся, швидко причесуюсь. Якщо час їм якусь кашу, потім швидко одягаюсь і приєднуюсь на урок.
Так, добре, чудово, молодець, так. У нас Ульяна тримає ручку фізично, не... Зараз, одну хвилинку, Ульяночка, будь ласка. Малюночок хочеш показати нам, Ульяна, так. Дуже гарний, так, молодець, старалася. Там дівчинка сидить за парту, і вона щось читає на уроці, і вона в формі. Ні. Ось такий. Дуже гарно, молодець, дякую. Дякую. А можна я ще скажу, що я роблю на конференції, якщо я, в мене уроки починаються або 8:30, або 7. Так, якщо дуже швидко там, так, якщо урок починається, наприклад, о 8, я мало часу ще зібратися. Так, будь ласка. Я встаю, в мене є молодший брат, і він ходить в садик, то я його мушу вести, а в мене уроки десь 8-7, і я дуже швидко приходжу, чищу зуби, умиваюсь, все, і готовлю собі одяг. І вдягаюся, і приходжу на конференцію. Так, ти дуже швидко це все робиш, так? Так, так. Молодець. Чудово, так. Марія. Я малюнок хочу показати насчет цього. Ось. Якщо буде видно. Так. Окей. О, так краще. Ми бачимо. Дуже гарний малюночок, молодчинка. Хлопчик, і дівчинка малюнок. Художниця, молодець. Так. Чудово. Так. Все в тебе? Так, Софія. Ну, я хотіла сказати, якщо б я прокинулася 7:30, я б з вечора підготувала потяг. Якщо я майже проспала, то можу швидко мити лице, почистити зуби. Ну, якщо щось знайду з'їсти, якщо буду дуже голодна, зроблю хвост або іншу зачіску і швидко приєднаюсь до уроку. Так. Добре, правильно, так. Михайло? Тільки ми хочемо тебе бачити, тому що якщо ви не відкриваєте камери свої, то це не повага. Є камера, щоб увімкнути? Так, є. Дякую. Я ще трошки не домалював. Угу. Ручка просто була піднята. Ти хочеш щось сказати нам? Яночка? На мою думку, я б прокинулась, ну, я б прокинулась у 6 часов, ну, почистила зуби, одяглася, могла б поїсти щось і, ну, ще гуляти можна було б. Чудово, але якщо ти проспала, наприклад, свій час, свої 6 годин ранку? Ну, якщо я у 7 проснуся, то я все одно це саме, ну, я ще й можу віддихати. Молодець. Ти жаворонок, так? Ти не любиш довго спати. Так, чудово. Так. Так, все, більше ніхто не малює в нас. Михайла чекаємо. Так, я думаю, в нас один Михайло малює тільки. Продовжуємо далі. Таке зараз завдання. Називається гра така «Що сказати?». Я читаю речення, а ви потім відповідаєте на запитання. Хтось один на одне питання, хтось інший на інше. Я уранці йшов у школу, зустрів товариша Миколу. Що мені йому сказати, щоб невічливим не стати? Так, Єва.
Доброго ранку, привіт. Так, Яна. Добро, привіт, або hello. Так, але українці зазвичай привіт говорять, так? Далі, Михайло в нас підносив ручку. Я вже домалював. Добре. Так, оскільки в тебе варіантів одягу. Дуже гарно, так, молодчинка. Дуже гарно. Тут просто три однакові, тут просто три однакових, тому що я перемалював це якби вже як з невидимим тілом. Але гарно вийшло, дякую, молодчинка. Так, Єва. Я б йому сказала: привіт, Миколко, доброго ранку. Як справа? Так, тільки там Миколка звати було хлопчика. Добре. Так, наступне питання. На уроці у спортзалі наступив на ногу Галі. Що мені їй сказати, щоб невічливим не стати? Так, Софію не питала з минулим питанням. Будь ласка, Софія. Пробач, випадково більше так не буду. Так, добре. Злата. Вибач, я випадково. Так, добре. Дякую, гарно так. Яна. Активно так тягне ручку. Вибач, я нечайно, більше так не буду. Так, добре. Так, молодці ви всі. Дав мені Олег, дружок на перерві пиріжок. Що мені йому сказати, щоб невічливим не стати? Так, Єва ручку активно так тягне. Сказати йому дякую. І, наприклад, коли з тебе буде якийсь торт або пиріг, або якась цукерка, ти можеш підійти і йому цим віддячити. Так, добре, можна так зробити. Це було в понеділок, то, наприклад, вівторок, в середу. Ну, або якщо ви живете в тому самому під'їзді, гуляти-гуляти, і у нього буде цукерки, то він може його пригостити на знак благодарності за пиріжок. Так, добре, так, правильно. Інша Єва хоче відповідати. Я перепрошую, Ульяна тягне ручку. Ульяна, будь ласка. Добре. В Зумі, Ульяночка, я просто наперед, в Зумі є функція піднятої руки. Користуйся нею, будь ласка, тому що коли дуже багато діток, то, на жаль, всі фізичні руки не видно. Видно першу от таку жовтеньку долоньку. Дякую. Добре. Будь ласка. Я би сказала... Дуже дякую, або просто дякую, або вічливо подякувала. І так само зробила би, як казала попередня дівчинка, теж би пригостила його. Так, правильно, молодець. Добре, тоді запитаємо Єву вже тепер. Великою дякую. Я тебе теж як пригощу, коли в мене теж буде солодощі. Так, добре. Еліна. Ой, спасибі тобі. Я навіть не очікувала від тебе такого. Так, чудово, гарно. Так, ми можемо і дякую сказати, і спасибі. Наступна ситуація, наступне таке. Стерла пил я на вікні. Мама дякує мені. Що мені їй сказати, щоб невічливим не стати? Так, Яна.
Так, діти, тихо. Дякую. Тобто... будь ласка. Будь ласка, так. Михайло. Я не почув, що ви сказали. Терла пил я на вікні. Мама дякує мені. Що мені їй сказати, щоб невічливим не стати? Дякую. Ой, будь ласка. Так, будь ласка, добре. Єва. Якщо сказати їй, то ж ти пахнеш. Так, будь ласка, треба сказати, так? Євочка, вибач випадково. Дізнається те, що вони скажуть, що це ти зробив, він або вона може сказати так і сказати, я тобі можу робити це кожен день. Так, чудова, гарна відповідь. Ліна. Ой, чого ж ти? Для мене це було зовсім не важко. Так, добре, гарно, так. Супер. Так, отже, ви всі правильно відповідали, всі молодці. Я вами пишаюся, ви всі гарні сьогодні розумні. Отже, вічливість – це така цінна риса людини. Але вічливим бути не так вже й легко. Цьому треба вчитися. Ось і вдома, і на вулиці, і в школі нас завжди оточують люди. Це наші сусіди, вчителі, однокласники, однолітки або просто якісь перехожі. З одними ми ділимося своїми радощами, печалями, з іншими ми лише обмінюємося кількома словами. А з третіми ми просто вітаємося. В будь-якому випадку поводитися з усіма людьми, які вас оточують, необхідно культурно і вічливо. Адже часто ми можемо зустріти людей, які з одними людьми вічливі, з іншими грубими, грубі, байдужі. Чи можна таких людей взагалі називати вічливими? Так, не можна. Так, Ліна. Такими людьми навіть не з такими людьми навіть не можна усамітнитися в своїм домі, тому що вони завжди будуть, якщо це друг, ну навіть це не друг, колишній друг, то він тобі буде телефонувати, просити вийти, щоб вибачитися і все таке. Так, добре, правильно. Єва. Можете ще раз повторити? Так, звичайно. Часто ми можемо зустріти людей, які з одними людьми вічливі, а з іншими вони грубі, байдужі. Чи можна їх назвати вічливими? Ні, їх не можна назвати вічливими. Наприклад, може бути така ситуація, що друг підкидає типу листочок, там де написано, хочеш я тобі на перерві дам єдинорога чорного. Той підходить до вчителя і каже, а можна писати на уроці друг другу, ну друзям писати і з ними розмовляти. Вчитель каже, ні, так не можна, і про це навіть не можна розповідати, якщо тобі хтось дав, це треба тримати в секреті. І, наприклад, коли стає перерва, і він приходить до свого друга, те, що, наприклад, він хай буде Марк, те, що пропонував йому цього єдинорога, і каже йому, давай уже того свого єдинорога, надаю вже своїм це всім. А його друг каже, ні, не дам тобі. Ти ж не вічливий зі мною, а я з тобою як до короля. Наприклад, так.
Так, гарна ситуація, ти молодець, так швидко сама вигадала. Чудово. Так, Яна. Іди до мене. Ну, в мене така, ну, я придумала таку ситуацію якось, ну, у мене є менша сестричка. Так ось, коли оце мені щось, оце ж дарував мені на день народження одну ігрушку. Ну, і це ж вона забрала, ну, взяла і сказала, отдай, це моя ігрушка. Я сказала, що ні, це моя, а вона сказала, ні, ти вже надоїла своєю ігрушкою. І, ну, мені прийшлося їй оцю ігрушку віддавати. Так, добре. Так, треба не забувати про вічливість. Так. Михайло. З такими людьми не можна, якщо ви зустріли таку людину, то з нею не можна з нею не бажано спілкуватись, тому що, що вона буде з вами, тому що вона може бути з вами дуже грубою. Так, і зіпсує настрій, так? Якщо вона може бути в неї хороший настрій, вона буде доброю, а може і поганий буде настрій, буде грубити, так? Так, добре. Отже, сьогодні ми говорили про культуру поведінки, яка є невід'ємною частиною людської особистості. Єва, будь ласка, щось хоче нам доповнити. Я хотіла ще сказати про це, те, що я розказала про тих людей. Можна сказати про тих, що я розказувала людей, то моя подружка станція на них дуже похожа. Іноді вона добра, іноді вона зла. І, наприклад, я їй щось подарила і взяла в неї попользуватися, а вона сама дозволила, то вона на його може видерти, ну, що завгодно. Або якщо вона мені якусь річ подарила, наприклад, чохол для телефона, то вона скаже, віддавайся на твоє, я щось таке не пам'ятаю, що я тобі його дарила, в тебе день народження вообще в іншому місяці. Так, добре, нагадаю, що подарунки, якщо ми даруємо, ми їх не забираємо. Це не можна так робити, це не гарно, це неправильно, це не вічливо і взагалі це не етично. Це суперечить законам етики. Ліна, будь ласка. Так, доповню, Єва, потім Ліна тоді. Я хочу ще сказати, моя двоюрідна сестра мені деколи казала сказати таким моїм своїм подружкам, подарунки не вертають. Так, правильно говорила, так. Тепер Ліну вислухаємо. У мене була подруга, але ми з нею поссорились, тому що вона діставала інших людей. І вона мені тепер завжди телефонує і говорить те, що як будто я других людей обзивала і описувала всі стіни, все таке. А от як мені їй так сказати, що як мені з нею зовсім, що я повинна їй сказати, що вона зовсім припинила до мене телефонувати і не діставати мене. Що я їй повинна сказати? Так, ти можеш їй сказати, що тобі не цікаво з тобою, з нею розмовляти, що вона дуже негарно так вчинила з тобою, і ти більше не бажаєш з нею спілкуватися. Добре, спасибі. Нема за що, так. Можна сказати їй вибач, ти дуже некоректно себе поводила. Я більше не бажаю з тобою спілкуватися. Так, на сьогодні наше заняття закінчено. Чи цікаво було вам обговорювати? Спілкуватися на уроці? У вас включені камери, тому ви можете подякувати пані Надії і висловити свою думку. А так, тобі так. Дуже за цей урок. Було дуже цікаво та корисно. Так, будь ласка. Ну що ж, пані Надію,
Ми чекаємо нових занять з етики, тому що вони дійсно розвивають наше мислення і нас самих. Дуже дякую. Євочка, в тебе активний мікрофончик, ти можеш сама його вімкнути і сказати нам. Я нічого страшного, те, що тут перший раз, але мені цей урок дуже сподобався. Чудово, я рада. Мені приємно, що вам подобається. Мені подобається ось цей перший урок, але я тут вже пару днів вчуся. Але мені цей урок, бо я цей урок не знала, такі уроки, і він дуже сподобався. Ліна, будь ласка, відправляй свою красу, яку ти показуєш, в нам телеграм-канал. Всі решта теж, будь ласка, надсилайте ваші ескізи одягу, тому що це дійсно цікаво і корисно. Ну що ж, мої любі, у нас ще з вами попереду два заняття. Пані Надії, дуже-дуже дякуємо і чекаємо її до нас в гості ще з новими цікавими темами. Всім гарного вечора! Гарного вечора!